Доброго вечора. В ефірі інформаційний випуск новин. У студії для вас працюють ведуча Вікторія Бондар, переклад на жестову мову Оксани Фіновської. 58-річний хмельничанин, котрий випав з будівлі 6-го поверху, помер до приїзду карети швидкої допомоги. Про це розповіла старший інспектор сектору моніторингу Хмельницького відділу поліції Людмила Берестовська. За її словами, на будівництві чоловік був офіційно працевлаштований. На одному з будівельних майданчиків, що по вулиці Проспект Миру, 6-го поверху впав будівельник. Зірчанським відділом поліції відразу знесені відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 271, частина 2. Порушення вимог законодавства по охороні праці. За словами Людмили Берестовської, у рамах досудового розслідування призначені експертизи. Як повідомляє головний спеціаліст зв'язків з громадськістю та ЗМІ обласного управління Держпраці Вікторія Кухарук, створено комісію з розслідування, яка встановить обставини та причини загибелі будівельника. Далі говоримо про таке. 27 сімей у Хмельницькій області отримають живі кошти за системою монетизації. Не дивлячись на плюсову температуру, любителі зимової рибалки нехтують правилами перебування на льоду. Кращі роботи майстрів самчиківського розпису представили сьогодні в музеї історії міста Хмельницького. 27 сімей у Хмельницькій області отримають живі кошти за системою монетизації, яка вступила в дію з 1 січня 2019 року. Про це каже заступник директора Департаменту соціального захисту населення Хмельницької облдержадміністрації Микола Дідик. Заступник начальника обласного управління Ощадбанку Людмила Войтенко додає, перші заощаджені кошти надійдуть на рахунки після 18 лютого. Для субсидіантів персональний обліковий запис у банківській системі формується автоматично, розповідає заступник начальника обласного управління Ощадбанк Людмила Войтенко. Каже, для цього потрібно мати мобільний номер. Інформація про них надається, знову ж таки, на Мінсоцполітики і підприємствам-надавачам комунальних послуг. Після цього до 13 числа підприємства-надавачі комунальних послуг в розрізі тих громадян, яким призначена субсидія, формують відповідні реєстри і надають Ощадбанку інформацію про обсяг спожитих послуг, про суму заборгованості або переплат. На підставі цієї інформації проводиться фінансування. За словами Людмили Войтенко, в період з 18 по 20 число кожного місяця громадян інформуватимуть СМС-повідомленням про суму нарахованих субсидій. Монетизувати субсидії можуть особи, які отримали їх вперше, каже заступник директора Департаменту соціального захисту населення Хмельницької облдержадміністрації Микола Дідик. За його словами, кошти перераховуватимуться на усі види житлово-комунальних послуг. Використати їх можна на власний розсуд. Кожен місяць, за попередній місяць, ми формуємо реєстри отримувачів субсидій. І ці також реєстри ми подаємо в Мінсоцполітики. І вони відповідно вже до цих реєстрів фінансують Ощадбанк. Доктор економічних наук Марія Диха пояснює, монетизація допоможе контролювати витрати на використання житлово-комунальних послуг та відсікатиме нечесних субсидіантів. По-перше, це є реальний грошовий ресурс. По-друге, це те, що я сказала, що є стимул до енергоощадливості. Тобто не відкривати квартирку, щоб виходило тепло. Зважаючи на таку велику кількість, неможливо опрацювати весь банк утримувачів субсидій на наявність того, чи справді вони потребують цих субсидій, чи вони просто користуються такими прогалинами у державній політиці. 618 мільйонів гривень становить борг мешканців області за газ станом на 1 січня 2019 року, розповідає директор товариства з обмеженою відповідальністю «Хмельницькгазбуд» Андрій Левицький. Каже, за наявністю боргу субсидії забиратимуть. Не менше вплинув на ріст заборгованості. Це, скажімо так, більш жорсткі умови до споживачів при наданні субсидій. Людина викручується як може, вона починає розтягувати, платити частинами, ну, виходячи з якби своїх фінансових можливостей. Але з нашої сторони ці нерозрахунки якби абонентів з нами тягне нерозрахунки з НАК «Нафтогаз України» і відповідно штрафні санкції, пені і тому подібне. Наявність у державній політиці субсидій вказує на низький рівень життя населення, підсумовує Марія Диха. Я в принципі вважаю, що явище субсидій в Україні
Це жахливе явище. Державна політика і в цілому дії держави мають бути спрямовані на те, щоб рівень, якість життя населення України зростав. І, власне кажучи, все те, що ми споживаємо, ми маємо оплачувати власними силами. Анастасія Олексюк, Вікторія Зелінська, Дем'ян Цегольник, Юрій Чорний. Новини Поділля Центр. За словами Миколи Дідика, перший етап монетизації субсидій закінчиться після завершення опалювального сезону. Наступний планують розпочати 1 травня для домогосподарств, які отримують пільгу чи субсидію не один рік, у тому числі в літній період. На території 28-ї школи в мікрорайоні Озерна в Хмельницькому затримали чоловіка, який пограбував двох школярів. Про це повідомила інспекторка сектору моніторингу Хмельницького відділу поліції Людмила Берестовська. За її словами, невідомий, погрожуючи ножем, відібрав у дітей мобільні телефони. Грабіжника затримав вчитель. Невідомим чоловіком виявився уродженець Чернівецької області, раніше судимий за майнові злочини, відбував покарання у місцях позбавлення волі, після звільнення проживав в цьому ж мікрорайоні Озерна. Наразі його затримано за статтею 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Зарічанським відділом поліції відразу внесені відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 187 «Розбій». Максимальне покарання, яке очікує нападника, це позбавлення волі терміном від 3 до 7 років. 185 штук бойових гранат знайшов у полі житель Полонського району. Про це повідомила начальник сектору комунікації Головного управління Національної поліції в Хмельницькій області Інна Глега. За її словами, чоловік натрапив на боєприпаси випадково, коли шукав металобрухт. На пасовищі неподалік свого села він знайшов поліетиленові мішки з предметами, схожими на боєприпаси. За словами Інни Глеги, на місце події виїхали поліцейські, а також працівники вибухотехнічної служби Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в Хмельницькій області. В ході обстеження знахідки поліцейські вилучили 185 штук бойових корпусів ручних осколкових наступальних гранат типу РГД-5 та 28 пакувань із підривниками. У кожному з цих пакувань було по 10 підривників до ручних гранат типу УЗРГМ-2. Загальна кількість їх 280 штук. Наразі усі вилучені боєприпаси направлені на детальне дослідження у Хмельницький науково-дослідний експертно-криміналістичний центр. Як розповіла начальник сектору комунікації Головного управління Національної поліції в Хмельницькій області Інна Глега, за даним фактом відкрите кримінальне провадження за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України. Це незаконне поводження з бойовими припасами. Працівники поліції встановлюють походження боєприпасів та кому вони належать. Не дивлячись на плюсову температуру та помірну відлигу на річці Південний Буг в районі Хмельницького міського пляжу, любителів зимової рибалки менше не стало. Про це каже головний фахівець відділу цивільного захисту Хмельницького міськрайонного управління надзвичайних ситуацій Ганна Іванова. 73-річний хмельничанин Григорій Сухориба, що займається риболовлею вже 65 років, каже, що на лід виходить, маючи при собі на всяк випадок рятувальну мотузку. Стараюся, коли сильна відлига, не йти на лід, тому що він тоді рихлий. От, ну, так як, а якщо не знаю водойому, то дивлюся, де рибачать місцеві, щоб не ходити там, де не положено. Ну і якщо в даний час лід має десь приблизно сантиметрів 14, може 12 місцями, то по ньому можна ходити спокійно, там, де нема течії. Якщо підмивається льод, є течія, туди бажано не ходити і все. Ну і от скільки рибачу, ні разу не із-за того, що, можливо, думаю трошки головою, із-за того ні разу не провалювався. Григорій Юхимович розповідає, один раз на власні очі бачив того, хто провалився під лід. Один єдиний раз. Ну, на Дністрі і людину практично не спасли. Людині допомогти неможливо було. Стефанія Бродська розповідає, що взимку, коли Південний Буг вкривається кригою, часто ходить через річку, аби скоротити шлях чи просто прогулятися подалі від натовпу. Тільки що я гуляла по льоду. Які відчуття? Ну, такі зараз вже пограничні, тому що вже воно все скрипить під ногами, трошки так стрьомно, моторошно, але ну, все рівно
такі цікаві відчуття насправді. Для мене головний орієнтир – це температура, погодні умови і, напевно, рибалки, які сидять на цьому льоду. Я розумію, що якщо вони не впали, то можна спробувати. За словами головного фахівця відділу цивільного захисту Хмельницького міськрайонного управління надзвичайних ситуацій Ганни Іванової, взимку навіть досвідчені рибалки нехтують елементарними правилами перебування на льоду. На лід можна виходити, якщо одна особа, то допускається товщина льоду більше 7 см та більше. Для групи осіб – 15 см. Для групового катання на ковзанах – 25 см. Якщо на лід виходить група людей і потрібно йти один за одним, відстань між ними має бути до 5 метрів. Значить, потрібно оминати лунки, дивитися, чи тріщить лід. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський, новини Поділля, Центр. За словами головного фахівця відділу цивільного захисту Хмельницького міськрайонного управління надзвичайних ситуацій Ганни Іванової, трьох осіб не вдалося врятувати після того, як вони провалилися під лід у Хмельницькій області минулого року. Цієї зими аналогічних випадків не було. Кращі роботи майстрів самчиківського розпису представили сьогодні в Музеї історії міста Хмельницького. За словами директорки музею Галини Барабаш, 34 роботи надали 5 художників села Самчики Старокостянтинівського району. Хто і як відновлює на Хмельниччині старовинний розпис, бачила моя колега Леся Боровець. З мистецтвом самчиківського розпису відвідувачка виставки Наталія Степанюк познайомилася 4 роки тому. Каже, одразу ним захопилася, оскільки сама пише картини, хоча не є професійною художницею. За її словами, самчиківський розпис відрізняється яскравістю, рваними лініями та поєднанням непоєднуваних кольорів. Завжди казала, давайте популяризувати самчики. І нарешті, через 4 роки, це сталося. Я трошечки малюю в цьому стилі, але я стилізована. У мене є прикраса, це теж самчики, але стилізовані. Намалювала вже 2 картини в цьому стилі і залишила їх в Маріупольському шпиталі. Особисто для мене це дуже емоційна, яскрава, сонячна така техніка. Самчиківський розпис – це перлина нашого краю, каже директорка музею історії міста Хмельницького Галина Барабаш. За її словами, традиції потрібно не тільки віднайти та зберегти, але й повернути до життя. Саме таке мистецтво, як самчиківський розпис, воно це життєдайна сила, яка пов'язує нас з нашими давніми предками. Це той фундамент, який потрібен, щоб народ український дійсно відчував себе народом, а не біологічною масою. Це те, що творить нашу національну ідентичність, тому що без цього ми просто ніхто будемо в цьому світі. Мистецтво самчиківського розпису вивчають у Самчиківській дитячій художній школі, розповідає її викладач Сергій Касьянов. За його словами, 80% учнів за 5 років повністю опановують цей вид мистецтва і отримують сертифікат. Контингенти в нас різні. Буває більше дітей, буває менше. Ну, як діти. Сьогодні хочу, завтра не хочу. І так виходить, що трошки буває 60 дітей, буває 50 дітей, буває 70 дітей. Зараз на школі займається десь приблизно 65-63, бо так буває. Цей місяць виключимо, трошки йде, когось нову візьмемо. Варіюється. Немає такої, щоб чітка цифра була. На виставці також провели майстер-клас з основ самчиківського розпису для учнів Хмельницького вищого професійно-технічного училища номер 25, які опановують спеціальність образотворче мистецтво. Переглянути роботи майстрів самчиківського розпису можна до кінця лютого. Леся Боровець, Дем'ян Цегольник. Новини Поділля, Центр. Наразі це все, що ми встигли для вас підготувати. Більше інформації на нашому офіційному сайті. Побачимось!